За короткий період часу в Україні великої популярності набирає жіночий футбол. Приємно відмітити, що в авангарді популяризації жіночого футболу є і Закарпаття. Все це завдяки талановитій молоді, тренерам та людям, які переймаються здоров'ям підростаючого покоління. Відмітили успішність розвитку цього виду спорту і в Українській асоціації футболу. Так, 2 грудня на НСК Олімпійській відбулася урочиста церемонія нагородження «Футбольні зірки України 2019». Спільний проект Української асоціації футболу та Всеукраїнської асоціації футболістів-професіоналів. Під час церемонії було названо переможців у низці номінацій. Як повідомляє Українська асоціація футболу, також були вручені спеціальні відзнаки за найуспішніші футбольні проекти 2019 року. Відзначимо, що лауреати обирали шляхом незалежного голосування професіональних футболістів, футболісток та головних тренерів всеукраїнських змагань з футболу серед команд клубів Прем'єр-ліги та професіональної футбольної ліги 2019 року. Зауважимо, що закарпатський нардеп Валерій Лунченко також отримав нагороду за розвиток жіночого футболу. Я переконаний, що футбол не являється виключно чоловічою темою. Думки про те, що дівчата грають гірше за хлопців – це стереотип. Нещодавно наші жіночі збірні U17 та U19 дізнались імена суперників у кваліфікації на чемпіонат Європи. Впевнений, дівчата покажуть гарний результат, а ми докладемо усіх зусиль, аби жіночий футбол отримував міжнародний досвід та досягав значних успіхів. Сьогодні мені надзвичайно приємно відчувати себе частиною дружньої родини Української асоціації футболу та отримувати нагороду за розвиток жіночого футболу, прокоментував цю подію Валерій Лунченко. Приємно відзначити і той факт, що за останній час в Закарпатті динамічно створюються всі умови для розвитку футболу. Це й будівництво нових спортивних об'єктів, відкриття тренувальних шкіл, а головне – створюються можливості залучення молоді до здорового способу життя.